Слава Україні! Це редакція «Обозріватель». Мене звати В'ячеслав Буткалюк. Сьогодні поговоримо про освіту, тому що розуміємо, що вступна кампанія триває в умовах війни і важким буде рік навчальний, який попереду. Так? Тому маємо розібратись, як бути абітурієнтом зараз, як бути початківцям у вищій освітній школі, в університетах, де їм навчатись і за яких умов це все буде відбуватись. Нам допоможе у цьому Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти, власне, Комітету Верховної Ради України, який займається освітою, наукою та інноваціями. Вітаю вас, пані Юлія. Вітаю. Ви знаєте, зараз триває освітня сесія, так, національно мультидисциплінарний тест, який буде тривати до 10 серпня. І я так розумію, що ідея розпочати рік навчальний раніше тому і була відхилена, тому що потрібно завершити ось це своєрідне ЗНО, яке в цьому році в такому незвичному форматі відбувається. Так, ви все правильно сказали. У нас сьогодні освіта, як і вся інша країна, працює в умовах війни. Це дуже серйозний виклик для системи освіти. Але всі ці виклики ми поступово долаємо разом. Я хочу сказати, знаєте, так розпочати з того, що коли 24 лютого розпочалася війна, то система освіти тільки на 2 тижні призупинила свою діяльність одразу, перейшовши на вимушені канікули. За ці 2 тижні всі, скажімо так, зібралися і прийняли рішення про те, як нам працювати далі. І коли закінчилися ці 2 тижні, вся освітня система України продовжила свою роботу і продовжує її до сьогоднішнього дня і буде продовжувати далі. І я дякую абсолютно всім нашим освітянам, які мужньо тримають наш освітній тил і роблять все для того, щоб освіта продовжувала роботу навіть в цих складних умовах. Дійсно, в чому особливість тієї ситуації, в якій ми знаходимося зараз безпосередньо у сфері освіти. У нас же з вами є досвід ковіду, да? Коли ми, для нас це був, теж був такий великий стрес, коли ми всі в один момент перейшли на дистанційку. Це було для всіх нас було вперше. Не все йшло гладко, була велика кількість помилок, проблем. Ми всі навчалися з нуля, хтось там з іншого рівня, але освіта працювала. Що відбувається зараз під час війни? Під час війни ми не можемо прийняти таке якесь одне рішення, як під час коронавірусу, да? Коли всі перейшли на дистанційку, було зрозуміло, що це буде тривати якийсь час, і вся країна працювала в одному алгоритмі. Зараз ситуація набагато складніша. В нас є тимчасово окуповані території, в нас є території, де ведуться активні бойові дії, і є території, які є більш-менш безпечними. Звичайна ситуація в сфері освіти, вона корінним чином відрізняється в кожному з цих регіонів. І тут вже дуже системно працює в нас, дуже важливим є принцип ось цієї автономії закладів освіти, коли вони в нас, відповідно до законодавства, мають право приймати власні рішення щодо роботи кожного конкретного закладу освіти. Єдине, що обов'язково потрібно враховувати, що всі ці рішення щодо форми навчання, щодо початку навчального року, воно повинні обов'язково узгоджуватися з військовими адміністраціями, які володіють інформацією щодо безпеки в даному регіоні. От в цьому є наша особливість, складність. Тобто я правильно розумію, що вплинула не лише ситуація, що зараз відбувається мультипредметний тест, а й те, що дійсно в кожному регіоні рішення буде прийматись окремо. Тому дійсно визначили, що десь це буде 1 вересня, а десь можливо і ні. І якщо ми говоримо про те, що однією з умов було те, що в кожен виш буде намагатись зимовий період зекономити, заощадити. Тому що зрозуміло, що в нас зараз все поставлено на військові рейки і потрібно більше спрямувати коштів на той напрямок, то все-таки, якщо розпочнуть з вересня, як будуть заощаджувати, які ви їм запропонували альтернативні шляхи? Так, тепер, якщо говорити про питання початку навчального року, про національний мультипредметний тест, я так розумію, що ми зараз з вами більше акцент робимо на систему вищої освіти, так? Так.
Якщо говорити про систему вищої освіти, дійсно, в нас з 18 липня розпочалися сесії по складанню національного мультипредметного тесту. Це спрощена система ЗНО. І вона буде тривати не так, як завжди це було, коли ми, у нас є чітко визначений строк початку і закінчення складання ЗНО, а потім є чітко визначений строк, коли ми подаємо документи і розпочинаємо вся країна 1 вересня навчальний рік. Так як ці сесії будуть тривати і в липні, і в серпні, і навіть дещо будуть захоплювати вересень, для того, щоб кожна дитина, в незалежності від того, в якій ситуації вона знаходиться, могла скласти національний мультипредметний тест і отримати доступ до вищої освіти. У зв'язку з цим міністерство 26 червня надіслало рекомендаційний лист, де розписало свої рекомендації про те, яким чином можна в цьому році розпочинати навчальний рік. Якщо ми говоримо про студентів першого курсу, які будуть вступати дещо з запізненням в цьому році, то рекомендовано для студентів першого курсу розпочати навчальний рік не раніше 15 вересня і не пізніше 1 жовтня. Це обумовлено саме особливостями продовженої вступної кампанії в цьому році. Що стосується всіх інших студентів старших курсів, там такої ситуації немає, там працює інша ситуація. Дійсно, в нас буде складна зима, в нас будуть, потрібно про це говорити, да, вже зараз, що в нас будуть складнощі з енергоносіями. І для того, щоб пройти цю зиму і все-таки зекономити на енергоносіях і не втратити на якості освіти, можливо розпочати навчальний рік дещо раніше, по можливості, в кого як виходить, наприклад, з 15 серпня. І раніше, наприклад, в листопаді закінчити вже перший семестр, для того, щоб студенти могли раніше піти на канікули, і таким чином навчальні заклади були законсервовані і не витрачали таку кількість енергоносіїв на отеплення і так далі. Тому що ми повинні готуватися до зими. А навчальні заклади, це ж знаєте, це ж графік навчального процесу, це відпустки і так далі. Це потрібно все спланувати заздалегідь. Тому і зараз вже вийшло в червні цей лист, і зараз всі ректори, я активно зараз відвідую різні регіони. Ось була в Одесі, завтра ми їдемо в Полтаву, потім знову ж таки їдемо в Одесу, у нас буде загальні збори всіх ректорів в Полтаві, в Одесі, були в Миколаєві до цього, в Харкові. І ми проговорюємо, яка реальна ситуація в регіону, які є можливості, і дійсно... Дійсно, всі розуміють, що потрібно готуватися, і вже зараз приймаються рішення такі, що перший курс 15 вересня, старші курси 15 серпня, але хочу вам сказати, що по досвіду тих вузів, де я спілкувалася, в більшості випадків все-таки навчальний процес будуть розпочинати класично 1 вересня. І ще окреме тезис по магістратурі. Якщо ми говоримо про магістратуру, там теж дещо з запізненням сьогодні буде вступна кампанія в цьому році. І тому рекомендовано навчати, розпочати навчання магістрів з 1 жовтня, теж з запізненням. Ну ось, маємо такий розклад, але дійсно підкреслюю вашу тезу, що все залежатиме від безпеки, так, в тому чи іншому регіоні. І з огляду на це, як ви бачите, яка кількість, можливо, у відсотках розпочне офлайн, а яка, можливо, онлайн? І як це буде відбуватись по регіонах, де дійсно більш-менш безпека гарантована? Взагалі, тема офлайн або офлайн навчання, це сьогодні є... найбільш гостра тема, яка цікавить на сьогодні всіх, і вона дійсно є складною, оскільки, повертаючись до чого, що ми вже з вами проговорили, неможливо прийняти якесь одне рішення, як під час корони, що ми всі працюємо дистанційно, тому що в нас є безпека там для небезпека для життя. В межах автономії закладів вищої освіти вони самостійно на сьогодні приймають рішення про формат навчання – онлайн чи офлайн. На сьогодні, звичайно, ми розуміємо вже, що там, де в тих зонах, де ведуться активні бойові дії, там не може йти мова про офлайн навчання, там все буде на дистанційній формі. І зараз, поки йде літо, всі повинні бути зосереджені і всі зосереджені на тому, щоб підготуватися до якісного дистанційного навчання.
Дійсно, в нас є регіони, які є більш-менш безпечними, але це теж дуже відносно. Да? Ми всі пам'ятаємо Вінницю, після якої ситуація ще більш загострилася з приводу офлайн або онлайн-навчання. І потрібно розуміти, що в нас, ну, дійсно є, наприклад, такі регіони, як Закарпатська область, Чернівецька область, де яка фактично не зазнала жодного ракетного удару. І там на сьогодні перебуває величезна кількість переселенців тимчасових і тих людей, які там постійно живуть. І там, звичайно, потрібно конкретно готуватися до офлайн-навчання, але при цьому з забезпеченням всіх оцих заходів безпеки, які теж дуже чітко викладені в цьому листі. От, власне, давайте про заходи безпеки, тому що ви згадали Вінницю. Після події у Вінниці Кирило Тимошенко прозвітував, що він відвідав місто і був в одному із бомбосховищ і сказав, що воно було в ганебному стані. І зараз нібито є вказівка, щоб ще раз перевірити всі бомбосховища, але це ми говоримо про загального користування. А для вузів, я так розумію, це також стане нормою, так само, як і для шкіл, так і само і для університетів, наявність чи відсутність сховища для того, щоб при потребі можна було в нього спуститись, так? Так, звичайно, вже є закріплена нормативна норма про те, що зможуть з 1 вересня або з початку навчального року працювати ті заклади, тільки ті, це мова йде, дитячі садочки, школи і вузи, в яких є забезпечення цю умови безпеки, тобто бомбосховища або прості укриття. Це однозначно, ми не можемо собі дозволити в жодному регіоні запустити жодний навчальний заклад, в якому немає де укритися і дітям, і персоналу. Але ж ми розуміємо, що вони ось так не з'являться, їх не було 30 років, або вони були і в неналежному стані, їх потрібно або привести до ладу, або побудувати, а на це потрібен час. В нас вже, мабуть, більше місяця тому відбулася нарада під головуванням прем'єра, коли він зібрав всіх дотичних до цього, і ДСНС, і поліцію, звичайно, Міністерство освіти, де була дана вказівка швидко провести аудит всіх навчальних закладів, де є, де нема, і потім після отримання результатів аудиту розпочати швидко готуватися до нового навчального року. Попередні якісь результати є у вас по аудиту чи ні? Попередній результат особисто в мене немає, але на місцях ці результати перевірок вже є. І, в принципі, не потрібно було їх чекати, тому що кожен засновник на місцях абсолютно чітко знає, що в нього відбувається з цими бомбосховищами. І так само всі ректори знають, чи є у них в університетах бомбосховище. Тому ця робота вже триває давно. І я хочу просто ще раз сказати і звернутися до всіх ректорів, до засновників закладів освіти, щоб ті, хто ще не включився, хоча по моїй інформації вже включилися всі, максимально зосередитися на цій роботі, тому що до 1 вересня ми повинні встигнути це зробити. Але ми розуміємо, що неможливо це зробити буде повністю. Тобто неможливо буде до 1 вересня з нуля зробити бомбосховище там, де їх не було, тому що це і кошти величезні, ну і потребує достатньо там якогось часу. Але те, що ми можемо зробити, ми повинні зробити, і ми це робимо максимально швидко, тому що це наша безпека, і це можливість дійсно надати можливість тим людям, яким потрібен офлайн, навчатися в офлайні. І ще хочу таке дуже важливу річ сказати, да, що в нас на сьогодні, ми чітко бачимо, що в нас є, ви ж знаєте, да, що коли міністерство вийшло в комунікацію, президенти, ми говорили всі про те, що нам потрібно готуватися до офлайну, величезна кількість батьків почала там дуже хвилюватися, нервувати, і навіть була петиція на ім'я президента щодо того, щоб навчання все було дистанційно. Я хочу звернути увагу на те, щоб всі розуміли, да, що в нас є на сьогодні дві категорії людей. Перша категорія, яким потрібен офлайн обов'язково. Що це за люди? Це люди, які сьогодні знаходяться в Україні, працюють, тримають тил, сплачують кошти в український державний бюджет, підтримуючи його, підтримуючи ЗСУ. І в цих наших українців є діти, і їм яких потрібно віддавати в дитячі садочки, в школи, студентам потрібно йти в університети. Цим людям потрібно надати можливість в безпечних умовах навчатися офлайн. І є друга категорія українців, які або виїхали, або тимчасово переміщені в межах України, або які навіть живуть по своїх домівках, але в них є суб'єктивні свої опасіння, вони не можуть
вони бояться відправити дитину під час війни на офлайн навчання. От особливо Вінниця, звичайно, коли це сталося, це дуже вплинуло на рішення батьків щодо офлайн навчання. І тому ці українці теж повинні отримати можливість навчати дитину дистанційно. Тому зараз який основний виклик стоїть перед нашими закладами освіти? Що їм потрібно готуватися до того, щоб вони повинні організуватися так, щоб тим, кому потрібен офлайн, надати можливість навчатися офлайн, але є і велика кількість, кому потрібна дистанційка, і її теж потрібно організовувати паралельно в одному навчальному закладі. Так. Ви згадали ще про ту категорію людей, яка виїхала разом із дітьми і будуть ще тривалий час залишатись там. Віримо, що недовго, тому що перемога за нами. Але які ви даєте рекомендації з точки зору освітяни для батьків, для дітей і для шкіл? Школи зберігають і вищі навчальні заклади зберігають місце за дитиною, за учнем, за студентом, дають рекомендації там щодо чим займатись впродовж року, якщо дитина буде перебувати за кордоном. Що ви радите? Ось це продовження про те, що я тільки що вам сказала, да, що я раджу, і зараз ми от прям працюємо з нашими директорами, з департаментами освіти, зараз так спрацювати, щоб не втратити дітей. Тобто ті діти, які знаходяться за кордоном, є велика кількість батьків, які не хочуть віддавати, тобто вони чекають вже скорого повернення додому, і вони не хочуть віддавати дітей, наприклад, в польські, болгарські, швейцарські і інші школи. Вони хочуть, щоб дитина зберігала зв'язок з українською школою і продовжувала навчання дистанційно. І от якщо це дистанційне навчання буде якісним, тобто є батьки, в яких в школах якісне дистанційне навчання. Вінницьких, київських, львівських – немає значення. Це набагато більше гарантує те, що дитина залишиться на дистанційці в українській школі, як тільки закінчиться війна, вона легко повернеться назад додому. Якщо школи не зможуть підготувати якісну дистанційку, то, звичайно, батьки будуть вимушені або переводитися в іншу українську школу, але, скоріш за все, все-таки віддавати дитину навчатися за кордон. І це вже є, звичайно, ситуація, коли ми втрачаємо зв'язок дитини з Україною, дитина звикає, і вона потім може не повернутися. Тому дуже важливо для забезпечення взагалі нашої майбутнього, нашої держави зараз освітянам організувати, наскільки можливо, якісне дистанційне навчання, щоб батьки не забирали дітей з українських шкіл, які знаходяться за кордоном або тимчасово переміщені. Так, віримо в цю мобілізацію всіх освітян, що вони дійсно відреагують на це. І ви сказали про ризики з дітьми, так само і студентами, тому що і Польща, і Німеччина, і інші країни пропонують доволі привабливі умови вступу, пропонують гарні стипендії і, ну, ніби переманюють наших абітурієнтів, так, для навчання в Європі, але це ми розуміємо, що також ми втрачаємо. Які переваги можуть створити наші виші для того, щоб все-таки діти повернулись? Така сама ситуація. По-перше, повинні все робити заклади освіти для того, щоб підготувати безпечні умови навчання в офлайні. Бомбосховище і так далі. От я, наприклад, була декілька днів в Одесі, Міжнародний гуманітарний університет. Це приватний заклад освіти, але в них повністю так сталося, що в них було підвальне приміщення, і вони там організували певні аудиторії. От вони зараз це перебудовують під бомбосховище. Для них це дуже просто, декілька тижнів, і в них готове бомбосховище. Так потрібно максимально намагатися зробити в будь-якому університеті. Це перше. Друге, готувати якісну дистанційку. Тобто, якщо студент знає, що в нього буде нормальний, дистанційний, якісний навчальний процес, то студент 100%, ну, 80, можливо, да, але... Ну, будемо вірити, що буде обирати український виш. Так, да, і для нас дуже важливо, для країни зараз дуже важливо це максимально якісно над цим пропрацювати, щоб наші діти залишилися в наших українських закладах вищої освіти. Я хочу, користуючись можливістю, звернутися до наших абітурієнтів, до наших студентів, щоб... Я розумію, що кожен хоче для себе кращого, але зараз Україна переживає важкі часи, і наші університети дуже стараються, прямо зараз проводять вступну кампанію в складних умовах, ремонтують аудиторії, чекають, тобто для них кожен студент – це цінність, і це настільки, скажімо, воно таке об'єднання для того, щоб сказати, щоб не
Не їдьте з України. Якщо ви навіть виїхали, вступайте в українські заклади освіти, тому що перемога скоро, перемога буде за нами, ми всі повернемось. І ця війна, вона дала теж поштовх до того, щоб освіта змінювалась. Ми зараз отримали кандидатство в Європейський Союз. Зараз працюємо над тим, щоб змінювати наше законодавство відповідно до європейських стандартів у сфері освіти. Тому в нас є великі перспективи, ми всі працюємо, і система вищої освіти однозначно вистоїть. Тому вступайте, будь ласка, в українські заклади. Приєднуюсь до цього заклику, тому що в нас прекрасні вищі навчальні заклади, і ми готуємо прекрасних спеціалістів, які потім розкуповує весь світ. Так? Але є ще ваш здобуток, разом із колегами ви досягли того, що приватні вузи пропонують спеціальні умови для абітурієнтів з окупованих територій. Так? Розкажіть детальніше, як це буде відбуватись і як ми будемо визначати, знаєте, умови для окупованих територій, умови для тимчасових переселенців, для втікачів від війни. Чи буде тут різниця? Тому що кияни теж певний час були втікачами від війни, так? Так, дійсно, у нас, коли з'явилися тимчасово окуповані території, ми одразу зрозуміли, що діти, які там знаходяться, вони можливо, але дуже складно виїхати. І потрібно щось робити для того, щоб цих дітей забрала не Росія, а щоб вони все-таки залишилися на зв'язку з Україною. І освіта – це саме той місточок, який може їх втримати. Тому одразу ж було прийнято рішення, що і діти, які там знаходяться, вони не складають національний мультипредметний тест, вступають дистанційно. Але ми шукали ще шляхи, нам не потрібно було зупинятися, потрібно було шукати ще якісь виклики. От ми одразу зв'язалися з усіма приватними закладами вищої освіти і закликали їх, розуміючи, що в них дуже складна ситуація на сьогодні фінансова, але все-таки проявити ось таку державницьку позицію і надати можливість дітям саме з тимчасово окупованих територій навчатися безкоштовно, ну або, наприклад, там з якоюсь дуже великою знижкою, там 90%, 80%, і ще й по можливості надати можливість безкоштовно проживати в гуртожитках, якщо такі діти зможуть виїхати в якийсь момент з тимчасово окупованих територій, щоб в ним, ну, був стимул якийсь, да? Тобто дитина розуміє, що вона є приватний заклад освіти, вона має можливість туди вступити дистанційно, безкоштовно. Вона вступає, вона вже не їде в Росію, і вона розуміє, що її там чекає безкоштовний гуртожиток. Да? І вона, це для неї є стимул, щоб все-таки скористатися будь-якою можливістю, виїхати, вирватися з цієї території, опинитися в Україні і далі вже будувати там своє майбутнє. Тому дійсно ми зробили цю ініціативу. У нас 19 закладів приватних, дуже достойних, приєдналися до цієї ініціативи. І на моїй сторінці є вся інформація, я постійно буду її оновлювати, розповідати про кожен новий вуз, який доєднався. І вже є ссылки на ці заклади освіти, і вони розміщують зараз вже майже всі заклади цієї освіти розмістили на своїх сайтах інформацію, тобто потрібно слідкувати. Наприклад, ну я пропоную мою сторінку, тому що я як ініціатор цієї ініціативи Тимофій Мілованов, Київська школа економіки, я інформую максимально там, щоб діти знали, які є в них можливості. І ось буду в п'ятницю я в Одесі, там є Міжнародний гуманітарний університет, туди поїду, там ми прямо з ректором знімемо відео, покажемо, розкажемо, в них вже є заявки від наших дітей з Херсонської області. Будемо прямо в приймальній комісії знімати відео, показувати, як це робити, як подавати документи. І це дуже важливо для того, щоб забрати максимальну кількість наших дітей з окупованих територій. Окупованих територій. Дійсно, дякую за вашу працю, що ви так активно зараз допомагаєте вишам привабити абітурієнтів і заповнити наші парти українськими студентами, щоб вони не їхали за кордони, щоб вони бачили підтримку, якщо вони зараз знаходяться на тимчасово окуповані території. Ну, якщо підсумувати, розуміємо, що все залежатиме від якості онлайну і від готовності вузів надати безпечний доступ до освіти, якщо це потрібно в режимі офлайн, так? Так, да, це загальний виклик зараз для всієї системи освіти, і максимально всі над цим працюють, і народні депутати, і керівники закладів, і міністерства, це наша загальна справа, тому що це майбутнє України. Ну ось, це вказано те, що коли ми єдині, ми сильні, так, єднаємось для перемоги. Дякую. Юлія Гришина, голова підкомітету з питань освіти, була з нами на зв'язку. Побачимось.